Сьогодні ми зібралися на цьому місці, відкривши своє серце перед Тобою, щоб почути, що Ти хочеш сказати нашому серцю, щоб прийняти Твоє благословення, щоб торкнутися до Тебе нашою вірою. Благослови нас сьогодні, Батьку, бо ми маємо надію лише на Тебе. Тільки Ти наш Спаситель, тільки Ти наш Цілитель, тільки Ти наш Господь. Ми сьогодні довіряємося Тобі і видаємо Тобі першість на цьому служінні, щоб Ти творив свою волю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми віддамо Богові славу. Слава Господу, слава Богу нашому, слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри, сідайте, будь ласка, дорогі друзі. Я надзвичайно радий вітати кожного, хто сьогодні завітав до нас, хто прийшов до нас на це богослужіння. Можливо, хтось вперше сьогодні в нас. Можливо, хтось дивиться нас онлайн прямо зараз. І прямо зараз ви спостерігаєте за цим служінням через екран свого комп'ютера чи телефона. Ми дуже раді вас вітати. Сьогодні наше служіння має назву «День спасіння», тому що ми віримо, що наш Господь хоче спасати. Ми віримо, що нас Господь хоче зціляти. Ми віримо, що нас Господь хоче змінювати долю людей на краще і творити чудеса. Якщо ви згідні з цим, скажіть амінь. І більше того, Він хоче робити це прямо сьогодні, і Він хоче робити це прямо для тебе. Ви знаєте, легко вірити про те, що Бог може благословити когось. Можливо, Господь хоче благословити потім. Але я вірю, що якщо ти сьогодні відкриєш своє серце, ти відчуєш і зрозумієш, так як написано в Божому Слові, нині день спасіння. Сьогодні твій час, сьогодні твій день, сьогодні твоя можливість пережити своє благословіння. Ви знаєте, люди часто запитують, і останнім часом ми чуємо ці запитання з різних сторін. Люди часто кажуть, чому зі мною сталася біда? Чому зі мною трапилася якась проблема? Чому я захворів? Чому в країну вторглася війна? Суть цих питань однакова. І всі вони зводяться, при тому, що причини можуть бути різними, всі ці питання зводяться до одного. Бог цього всього не творив, браті і сестри. Це не Божа воля. Це не був Його план. Коли Бог створив рай на землі, коли Він створив Едемський сад, коли Він помістив туди Адама і Єву, скажіть, будь ласка, чи були там хвороби? Не було. А чи будуть хвороби на небесах у вічності? Не буде. Коли Бог творив Едемський сад, чи була там війна? Не було. Чи буде війна в небі? Не буде. Коли Бог творив Едемський сад, коли Він подарував цю землю людям, чи були там якісь проблеми, там була повна гармонія, там все було ідеально. Проблема виникла тільки тоді, коли ми, як люди, згрішили. Коли ми вирішили, що ми можемо жити так, як нам здається правильним. Самі давати визначення добру і злу, і наші прабатьки Адам і Єва, вони порушили Божу заповідь. І відірвавшись від джерела благословіння, знаєте, відірвавшись від джерела життя, ото як якийсь світильник, який висмикнули просто з розетки, вони втратили свою силу, вони втратили свою благодать, вони втратили те благословіння, яке Бог для них запланував. Через це цього не було на початку, цього всього зла, беззаконня, яке ми зараз переживаємо. І цього не буде в кінці. Я хочу, щоб ти знав, но поки ми з вами знаходимося посередині, нам треба з цим боротися. Цього не було на початку, це не Божий план. Цього не буде в кінці. Але поки це є, наше ж з вами завдання просто не здаватися. Тому що гріх проник в наші серця, але наші серця створені не для гріха. Тому вибачте, але я скажу так, як є. Гріх – це окупант. Хвороба проникла в наше життя. Но наші тіла були створені Богом від початку в Едемському саду не для хвороби. Тому хвороба – це агресор. Не змиряйся зі своєю хворобою, не погоджуйся на свою хворобу, не опускай руки, ти маєш по цьому протистояти. Послухайте, відчай, страх, депресія, багато переживань пробираються в наші душі, але їм там не місце, це все загарбники. І наша сьогодні справа – прийти до Бога, отримати знову силу від Нього. Знаєте, Адам і Єва від Бога від'єдналися, відділилися. Наша справа сьогодні до Нього доторкнутися, отримати цю силу і разом з Господом протистати усякі проблеми. Давайте ми віддамо Богові славу нашими аплодисментами. Віримо, що сьогодні нам це вдасться. Господь на цьому місці, і ми будемо мати Божу відповідь. Я прочитаю ту історію, яку ми вже чули сьогодні на початку богослужіння. Історію з Євангелія від Марка про бідолашну жінку. Мені здається, що
чи не найбільше проповідей про зцілення я чув саме з цієї історії. І коли я готувався до служіння, і Бог поклав мені на серце читати цей текст, я подумав, та всі ж його, напевне, знають. Ну, може, за винятком тих, хто тільки-тільки почав ходити в церкву чи прийшов вперше. Але коли я стояв на служінні і почув її на самому початку знову, я думаю, ну точно, Господь хоче щось сказати з цього тексту. Отож, Марка, 5 розділ, ми прочитаємо з 21-го вірша. А як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього. І він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, упав йому до ніг і дуже просив його, кажучи, донечка моя помирає. Прийди і поклади на неї руки, щоб видужала і жила. І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. В оригіналі там стоїть слово «буквально душив його». Настільки було тісно, що Ісусу було важко рухатися. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років, та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Ми не знаємо, яким способом їй вдалося доторкнутися. Дуже часто це зображують так, що вона навіть не просто підійшла до нього ззаду, а, можливо, через цей натовп вона протискалася, і так, як мова йде про край одежі, можливо, вона навіть впала і доторкнулася до краю його одежі. Ви знаєте, що тоді єврейські чоловіки, вони носили такі довгі хітони, і, скоріше за все, вона торкнулася краю одежі прямо біля землі. Вона говорила, якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Щось відчула жінка, щось відчув Ісус. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? От скажіть, будь ласка, коли хтось торкається вашого одягу, ви ж не завжди відчуваєте це, правда? Якщо до тіла, то відчуваєте. Но Ісус знав, там відбулося щось більше, ніж просто дотик. Це не просто натовп людей його тіснить. Хтось доторкнувся до нього по-особливому. «Хто доторкнувся до мого одягу?» – каже Ісус. А його учні говорили йому. «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитує, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї. «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від своєї недуги». Я назвав сьогоднішню нашу проповідь, короткі роздуми, які будуть перед нами, «Якщо лише доторкнуся». Це слова, які говорила ця жінка. Я б хотів, щоб це були слова сьогодні наші. Давайте ми навіть разом скажемо «Якщо лише доторкнуся». Жінка, про яку ми прочитали, мала дуже серйозну проблему. 12 років вона мала кровотечу, буквально вона заживо вмирала. Ми чули сьогодні свідоцтво Жани, яка після наслідків Чорнобильської аварії, після того опромінення, вона не жила, а існувала. Коли з життя виходила сила, і лікарі не могли знайти причини. Тут причина була очевидна. Кровотеча, постійна втрата сил через те, що людина втрачає кров. Якщо ви бачили людей в подібній проблемі, ви знаєте, вони стають білими, як стіна. Вони просто бліді, вони виснажені, вони знеможені, тому що наша сила, вона в значній мірі залежить від того, скільки крові в нашому організмі, і якщо йде постійна втрата крові, організм не встигає відновлюватися. Я ніколи не забуду, коли декілька років назад внутрішня кровотеча відкрилася у мого тата. Нам подзвонили його синам, мені, моєму молодшому братові, приїжджайте, якщо ви ще хочете застати його в живих, тому що він втратив дуже багато крові, і вам потрібно просто зайти в реанімацію і з ним попрощатися. Ви знаєте, я зайшов в реанімацію, я зайшов до мого тата, він лежав там під крапельницями, тиск був на момент, коли його забрали в лікарню, 60 на 30. Гемоглобін впав також десь до 30 пунктів на той час, при нормі 120, я думаю, ви розумієте. І практично ми так думали, що це вже кінець, що це вже остання наша зустріч із ним. Я, знаєте, так настроївся, що я зайду, я сяду біля його ліжка, я просто скажу йому дякую за все, що ти для мене зробив. І коли я вже налаштувався це казати, знаєте, що зробив мій тато? Він підняв на мене очі і каже, «Синочок, я виберуся». Він лежить, знаєте, роздягнутий, вкритий покривалом, і при цьому каже, я виберуся. І я коли глянув в його очі, я зрозумів, він щось знає. Він щось знає. І щось похоже було в цієї жінки. Тому перше, що я сьогодні хочу залишити нам, що потрібно, щоб відбулося чудо, це слово віри. Коли
ти внутрішньо знаєш, що ти будеш жити, що ти зможеш, що Бог тебе виручить, що Бог тобі простягне руку, або ти торкнешся до нього, що Господь тебе не залишить. Це слово віри, яке має поселитися в твоєму серці. І ви знаєте, тато вибрався. Тато вибрався. Навіть неочікувано після цієї проблеми його здоров'я потім почало покращуватися. І навіть ті проблеми, які були перед тим, вони почали проходити свій шлях відновлення. Я подумав, наскільки важливо в такі моменти, коли тобі дуже тяжко, мати всередині слово. Біблія каже нам про цю жінку, про нещасну жінку, про жінку, яка витратила все своє майно, яка витратила багато коштів на лікарів, але вони не могли їй допомогти. Біблія каже нам про неї, що одного разу вона почула про Ісуса. От подумайте, коли ви хворієте, я знаю, що багато з нас проходили ці етапи. Свого часу мені довелося проїздити, перейти не через не одну лікарню, через не одне обстеження в моєму житті. Я знаю, що це таке. Коли звертаєшся до одного лікаря, потім до другого лікаря, потім до третього, можливо, той ще щось каже. Так от, коли вам, ви перебуваєте в таких пошуках, коли вам пропонують ще один варіант, які питання ви будете задавати? Я поставив себе на місце цієї жінки. 12 років хвороби, повністю виснажена, має таку величезну втрату крові, безсилля, витратила всі гроші, збідніла. Більше того, по єврейському закону вважається нечистою. В їй не можна торкатись до інших, бо якщо людина мала кровотечу, вона начебто цим оскверняла інших. І ось до неї хтось приходить. Можливо, додому до неї хтось прийшов. Можливо, на вулиці хтось зустрів. Я так жартую, дав їй запрошення на День спасіння. Можливо, хтось, це був знайомий, можливо, зовсім незнайомий. І він каже їй, є Ісус, який може тобі допомогти. Послухайте, я так подумав, перепробувала стільки лікарів, ставлячи себе на її місце, як вона могла відреагувати? І знаєте, що я би спитав? Я би спитав, Ісус, а скільки цей лікар коштує? Ну, природньо, якщо вона витратила за життя всі свої гроші на лікарів, і тут чує ще про одного, а скільки коштує цей? І я так думаю, що та людина, яка їй розповідала, вона каже, послухай, нічого не коштує, безкоштовно, можеш просто прийти і безплатно отримати своє чудо. Серйозно? Невже? Бо якби треба було платити, то в мене вже й нема з чого. Не треба боргів брати, не треба в кредит залазити, не треба, просто прийди безкоштовно. А коли в нього прийомні години? О, ти знаєш, в нього нема прийомних годин. І що, кабінету немає? І кабінету немає. От де його зустрінеш, там проси. Я так розумію, що вона, напевно, десь тільки ходила, і, вибачте, в неї вуха були як два локатора, і вона прислухалася, чи нема десь того Ісуса поруч. І от в це місто приходить Ісус, вона про це чує, вона до нього продирається, і Біблія каже нам, і в цей момент вона говорить сама в собі, якщо тільки доторкнуся. Якщо лише доторкнуся. Те слово, яке було ззовні, яке їй сказали люди, воно раптом почало звучати всередині неї. Напевно, вона питала в цих людей, скажіть, будь ласка, а як він зціляє? Він прописує якісь таблетки, можливо, він робить операції. І, напевно, відповідали, ні, скоріше за все, він просто торкається людей, частіше за все, він просто кладе руки на людей і їх зціляє. І та жінка подумала, ну, може, щоб руки він на мене поклав, я не наважуся. Все-таки я нечиста, я маю ось цю ритуальну нечистоту, мені навіть не можна наближатися до інших і ще й більше не зазіхнути, щоб він на мене клав руки. Но навіть якщо він мене не торкнеться, я до нього торкнуся. Навіть якщо він цього не зробить, я проберуся до нього. Я отримав, друзі, це просте, але дуже важливе для мене відкриття. Знаєте, в чому важливість слова віри? Важливість його не тільки в тому, щоб чути зовні, а в тому, щоб воно війшло в твоє серце і почало звучати всередині. Вона повзла, вона пробивалася, вона рухалася до свого чуда, і вона всередині себе це повторювала. Я сьогодні отримую свою відповідь. Я сьогодні отримую своє зцілення. Сьогодні я отримую своє благословення, якщо тільки доторкнуся. Недавно в мене був такий випадок, я проповідував в одній церкві, і приготував проповідь, яка мені здавалася дуже підходящою для цього часу. Я підготував проповідь на декілька пунктів, з цікавими думками, з різними прикладами, з історіями. Вже прийшов на служіння, такий задоволений, я був в гостях в іншій церкві, задоволений, що я сьогодні цій церкві послужу. Стою я на першому ряду на служінні, і прямо під час того, як лунає спів, і от-от мені треба виходити за кафедру, я чую такий, знаєте, тихий внутрішній голос, так, як зазвичай зі мною говорить Господь. І я розумію, що це проповідь, яку я підготував, яку я відшліфував, з якою я буду дуже гарно виглядати на сцені, вона абсолютно не підходить.
І я стою і думаю, Господи, а ти не міг мене раніше попередити? Ти не міг мені раніше натякнути на це? А то якось складається таке враження, що ти мене підставляєш. Я, знаєте, думаю, а що ж мені говорити? Якщо ця проповідь не підходить, де ж мені взяти іншу? І Бог мені каже, просто таке внутрішнє побудження приходить. Коли піднімешся за кафедру, просто надихни людей на те, що я готовий їм допомогти, і помолися за зцілення. І ви знаєте, я проповідував 2 рази коротше, як збирався. Більшу частину того часу, що я провів на сцені, це вже була не проповідь, а молитви. І коли в кінці були молитви, ми просили, щоб Господь торкався. Дійсно, були переживання Божої присутності, і люди, вони відчували, що Господь діє в їхньому житті. Виходжу я після служіння на вулицю, і в цей момент до мене підбігає одна жіночка. І каже, пастор, а ви ж не збиралися, ви казали, що ви не збиралися сьогодні проповідувати про зцілення. Бо я вийшов за сцену і кажу, знаєте, друзі, не судіть мене строго, але вся моя проповідь, яку я підготував, не годиться. Сьогодні буду казати вам інше. Вона каже, ви не збиралися проповідувати про зцілення? Кажу, ні, якщо чесно, не збирався. А вона каже, я хочу перед вами покаятися, то я винувата. А я кажу, як ви винуваті? А вона каже, я сьогодні їхала на служіння. І я, каже, мала таку проблему, у мене дуже боліли ноги на служінні, дуже боліли коліні суглоби. Я їхала сьогодні на служіння. І я, каже, їхала і знала внутрішньо, я казала, сьогодні буде, має бути, навіть як вона не запланована, але вона буде молитва за зцілення. І вона каже, я знаю, може це для мене навіть тільки одної в залі, хоча я думаю, що не тільки для неї одної. Але це і за мене так точно, Бог вас заставив поміняти проповідь, щоб ви помолилися за сіла. І прямо там на вулиці починає присідати і згинати коліна, які до того в неї боліли, і вона не могла присісти. І знаєте, вона переді мною танцює гопака, люди з усіх сторін зглядаються, а я стою, знаєте, в зачудуванні і думаю, Боже, якщо в людини всередині є слово віри, ти навіть підготовленого проповідника можеш заставити поміняти свою проповідь. Слово віри, друзі. Для чого ми проповідуємо? Для чого ми розказуємо? Для чого ми говоримо? Щоб це слово війшло всередину серця. Тому прямо зараз, сьогодні, ти можеш поговорити всередині себе. Сьогодні я торкнуся Господа. Сьогодні я переживу Його силу. Сьогодні я прийму своє зцілення. І коли це слово буде звучати всередині тебе, воно буде міняти тебе в твоїй душі, в твоєму настрої, в твоєму розумі. Однак це ще не все. Потрібне не тільки слово віри, потрібний також дотик віри. Біблія описує нам, як ми вже читали, що народ тіснив Ісуса. І ось в цій такій щільній атмосфері, в такому щільному оточенні, жіночка його торкається, і зверніть увагу, з Ісуса виходить сила. До цього моменту сила виходила з її тіла, з кожною краплею крові. Но коли вона торкнулася Ісуса, сила вийшла з нього і війшла в неї. І вона була зцілена. Ісуса тіснило багато людей, але чудо отримала тільки вона одна. Бо багато тих, хто його торкалися, торкалися без віри, а вона торкнулася з вірою. Я думаю, що більшість із вас знають мою особисту історію і історію мого чуда. Я часто про це розказую, часто проводжу приклад, але про всяк випадок нагадаю, бо буквально зовсім недавно я попросив свою маму, кажу, мамо, чи могла б ти пошукати вдома і знайти, може, вдома залишилися якісь документи, залишилося, може, якесь підтвердження того, що колись було зі мною. Якщо можна, покажіть, будь ласка, на екран мою карточку диспансерна історії хвороби туберкульозного хворого. Мама знайшла, відкопала це, і тут навіть написано деякі дані, от вона хай фоном побуде, як свідоцтво того, що вона вже закрита, ця карточка. Коли мені було 10 років, лікарі завели на мене ось таку карточку. Карточку туберкульозного хворого. Туберкульоз торкнувся мого лівого колінного сустава, і моє коліно, воно почало дуже сильно боліти, а потім врешті-решт мені стало важко ходити, і лікарі сказали, що я буду лежати прикутий до ліжка і не збуду вставати. Вони сказали мені, що маю лежати рік, а потім буде операція. Однак ніхто не давав шансів, що це лікування і ця операція мені допоможуть. Поки я лежав рік, мені давали дуже сильні препарати. Ну, ви знаєте, як у нас, як правило, це буває. Одне ми лічимо, друге – лічимо. Препарати, які шкодили і печінці, і зору, і пам'яті. Але, тим не менше, незважаючи на ці сильні препарати, моє коліно залишалося хворим, і лікування не допомагало. Мене коли клали в туберкульозний санаторій, в Криму це було, в мене реакція манту була 13 мм. Через 3 місяці інтенсивного лікування вже було 26 мм. Тобто не допомагало абсолютно. І ось в цей момент моя мама звернулася до Бога. Вона прийшла до Господа, вона покаялася, вона прийняла його в своє серце і прибігла до мене в той санаторій, розказала про це мені.
Знаєте, що принесла мені моя мама? Вона принесла мені слово віри. Но це б ніяк не вплинуло на моє життя, якби це слово віри не попало до мене в серце. І я не почав щось говорити всередині себе. І ось одного разу, коли, я не пам'ятаю, чи це було ми з мамою читали Євангеліє, чи це вона в церкві почула, мені розказала, чи я сам читав в той день Біблію, вже ці деталі десь стерлися в пам'яті. Але одного разу ми разом з нею прочитали слово, яке описувало молитву за хворих. Там було сказано так, чи хворий хто з вас? А я думаю, я на той час вже півроку не вставав. У мене вже на ногах не було м'язів, блички, кості і шкіра. Чи хворий хто з вас? Думаю, Господи, ти насміхаєшся наді мною. Певно, що я хворий. Лежу, з ліжка не встаю. Хворий, Господи. Нехай покличе пресвітерів церкви своєї. Я думаю, що хтось із вас знає, що значить слово пресвітер, хтось не знає. Я теж не знав. Я знав, що таке світер, не знав, що таке пресвітер. Ну, але пресвітер – то така назва служителів, то така назва пасторів. Інше слово, яким ще називає, по-грецьки. Хай прикличе пресвітерів церкви своєї. А я думаю, а в мене своєї церкви немає. І оце, до речі, натяк, що дуже важливо мати церкву. Я кажу, мама, а в тебе ж є церква, куди ти ходиш? Є. А там є ось ці пресвітери? Є. А ти можеш їх покликати? Вона каже, а що ти віриш, що тобі стане краще? Я кажу, мам, ну гірше вже ж не може бути. Гірше точно не буде. І хай вони, написано, помоляться за нього, помазавши його оливою, єлеєм, оливковим маслом. Помазавши його оливою, і молитва віри оздоровить недужого. І от прекрасний день був. В наступному місяці, в березні, остання субота березня, я кожний рік це згадую по-особливому, і наступного місяця, це буде чергова річниця, буде 30 років з того дня, як це трапилось. В останню суботу березня 93-го року до мене в цей туберкульозний санаторій прийшли двоє чоловіків, взяли мене на руки, занесли в ізолятор, помолилися за мене і помазали мене оливою. Знаєте, друзі, в цей момент, коли вони помазали мене оливою, це була просто олива. Но ця олива стала для мене символом дотику. Що це наче сам Бог мене торкнувся. Олива, єлей в Біблії – це символ Святого Духа. І, по суті, ця олива мене не зціляла. Но ось цей елемент дотику віри, він став для мене такою точкою, за яку я зацепився. От в той момент, коли вони мене помажуть, Бог мене ізцілить. І коли вони мене помазали, прямо в ту секунду я внутрішньо для себе відчув, я тепер буду абсолютно здоровий. Я нічого їм не казав, бо я думав, що вони теж знають, що я тепер буду абсолютно здоровий. Пізніше з'ясували, що вони переживали трохи. Вони мене повернули назад в палату, а от в палаті я вже хлопцям почав всім розказувати. Я часом так відверто кажу про це. Я не знаю, наскільки це духовно і правильно виглядає, но коли хлопці почали питати, куди тебе носили, і я сказав, мене носили зцілятися. І коли вони мені сказали, так що ти тепер здоровий, докажи, то знову ж таки, не знаю, наскільки це духовно, но наспор з пацанами я встав на ноги і піднявся на своєму ліжку. І вони в цей момент так здивовано на мене подивилися, а я стою і не падаю. Ноги, які не мали м'язів, а вони, я стою, а вони мене тримають. І ви знаєте, друзі, це було перше чудо. А друге чудо було, що коліно, яке не згиналося, зігнулося. І от коли моя мама прибігла до мене, вона це побачила, вона побачила зігнуте коліно, вона влетіла в кабінет до лікарки і заявила їй, виписуйте мою дитину додому, бо його зцілив Ісус. То моя лікарка сказала, жіночко, а як це відбулося? За нього прийшли і помолилися. І знаєте, що вона сказала? Вона сказала, якщо так, хай оці ваші люди прийдуть і піднімуть. У мене 50 дітей в корпусі лежить. Хай вони прийдуть і піднімуть кожного. І знаєте, я згадав цю історію, коли готувався до цієї проповіді. Багато людей тіснило Ісуса. Но зцілення отримав той, хто мав віру. Я вам скажу, друзі, зцілення отримає не той, хто може навіть кинути виклик. От, то хай Бог зцілить кожного, хай Бог зцілить всіх. Дуже важливо, щоб ти мав дотик віри. Для мене тоді цим дотиком віри став ось цей момент помазання оливою. В жінки, яка торкнулася Ісуса, цим дотиком віри став дотик до краю одежі Ісуса. Ви знаєте, в різних ситуаціях було це так, що люди клали руки на хворих, Ісус клав руки на хворих, апостоли клали руки на хворих. Часто цим дотиком віри, просто так, знаєте, таким моментом, що людина, вона до чогось доторкнулася, і вона приймає, що в цей момент Господь її торкається. Часто Біблія описує нам, що це відбувалося навіть через певні предмети. От написано, що апостол Павло молився за хворих, але були такі хворі, до яких він не міг добратися. То написано, навіть брали хустинки, і ці хустинки, яких торкався апостол Павло, він за них молився, а потім їх передавали, і там, де ці хустинки торкалися людей, теж приходило зцілення. Дотик віри. До речі, сьогодні у нас на служінні теж буде молитва за хустинки. Тому ми віримо, що Господь може торкнутися не тільки тих з нас, хто буде тут, але й тих, хто зараз знаходиться поза межами цього залу.
коли ми візьмемо ці хустинки, ми підемо до них і ми помолимося за них там. Що зціляє? Знаєте, зціляє не хустинка, зціляє навіть не покладені руки, зціляє не єлей, яким людину помажуть. Знаєте, що зціляє? Христос сказав цій жінці, коли вона торкнулася краю його одежі, він не сказав: «Жінко, одежа моя зцілила тебе». Що він їй сказав? Він сказав: «Віра твоя зцілила тебе». Я хочу вам показати дві фотографії, які я ніколи не показував публічно. Ну, признаюсь, чого, бо я на них в шортах. Можна вам показати такі фотографії? Якщо можна, покажіть, будь ласка. Це фотографії зроблені якраз через 2 місяці після того, як Бог мене зцілив. Коли моя мама приїхала в Крим до мене знову і привезла мого молодшого брата. І по цим фотографіям дещо можна побачити. Перше, можна побачити, що я в Криму, бо може ви побачите на фоні пальми. Можна побачити, що мій молодший брат вміє псувати фотографії. Це теж можна тут побачити. Він там на одній закотив очі. Але також тут можна побачити ще одну важливу річ. Тут можна побачити, що я на цей час мав лежати прикутий до ліжка. І мені ще залишалося лежати декілька місяців до операції. Але завдяки дотику віри, слову віри і дотику віри, я тут уже хожу. І, браті і сестри, може ви ще не здогадались, але відкрию вам секрет. І хожу так уже 30 років. Давайте віддамо Господу славу. Слово віри, дотик віри, дуже важливі для того, щоб отримати чудо. І третє, друзі, дії віри. Ми з вами знаємо, що віра без діл яка? Мертва. Чи знав Ісус, хто до нього торкнувся? Звичайно, знав. Стоїть питання, а нащо ж він почав оглядатися по сторонам і казати, а хто до мене доторкнувся? Він же знав. Він міг просто, він же був Богом, він все знав. Він міг просто глянути і сказати, це ти, жіночко, до мене торкнулася. Чому для нього було важливо, щоб вона сама про це сказала? Знаєте, я молився, міркував про це, і я зрозумів просту річ. Йому було так важливо, щоб вона сама про це сказала, бо це помогло їй не тільки отримати чудо, це помогло їй це чудо зберегти. Він сказав їй, кріпися, або в російському перекладі дерзай, він підбадьорив її, він зміцнив її, але спершу вона мала про це проголосити. Вона мала сказати перед всіма, сказати, визнати, яка в неї була хвороба, хоч це було ризиковано, бо вона перед цим порушила правила. Визнати, що вона торкнулася Ісуса, хоча не мала на це ніякого дозволу. І визнати, що вона тепер здорова. Знаєте, друзі, віра без діл мертва. І саме тому, дуже часто, коли ми молимося за зцілення, ми просимо людей одразу після того, коли ми помолилися, попробувати робити те, чого вони не робили раніше. Бо в цей момент, коли людина пробує робити те, чого вона раніше через хворобу не могла, вона своїми діями укріплює себе. Коли людина починає щось робити, бо важливо не просто відчути Божу силу, важливо далі жити Божою силою. Хтось сказав, що ми зберігаємо чудо так само, як його отримуємо. Ми отримуємо чудо вірою і наполегливістю. І ми зберігаємо чудо вірою і наполегливістю. Знаєте, часто люди кажуть, я був на служінні, я переживав Божу присутність, мені стало легше. От за мене молилися, мені стало легше. Може, ви навіть чули таке, а може, навіть казали таке. І прямо на служінні мені стало легше. Але потім я вийшов з церкви, і так, наче все вернулося назад. Можливо, в когось таке було. Я таку історію чув не один раз. Ну от молилися, прямо легше стало. Прямо, дехто каже, навіть тепло по тілу пішло. Навіть таке підбадьорення прийшло. Після цього виходжу, і наче все як було. Знаєте, яке отримав від Бога відкриття колись? Якщо тобі на служінні стало легше, або в Божій присутності тобі стало легше, то це знак, як тобі має бути завжди. І навіть як ти потім виходиш, і проблема починає знову заявляти на тебе свої права, в тебе є на що опертися і сказати, почекай, коли за мене молилися, мені боліть перестало, мені стало легше, і я на підставі цього тепер буду боротися за своє чудо. Я на підставі цього тепер буду воювати за своє чудо. Я інколи це називаю, знаєте, як порівнюю, от як батько бере дитину на руки, підняв і показав їй. Вас так батьки робили в дитинстві чи ні? Підняв і каже, ну що, багато видно з висоти там 2 метрів. Ти дивишся і думаєш, о, да, багато. Потім батько тебе ставить на землю, каже, ну будеш їсти кашу, такий виростеш. От так часом робить Бог з нами. Він дає нам можливість пережити щось, до чого ми ще не доросли, ми ще туди не прийшли. Ну він нам якийсь момент дає це відчути. А потім ми маємо, прикладаючи зусилля, зростати і прийти в той момент, коли це стане нашим постійним станом. Це стане нашим постійним відчуттям. Недавно я познайомився з одним пастором, з одним служителем, який народився з вродженими вадами мови.
у нього були серйозні проблеми з мовою. Він не міг нормально говорити, не міг вимовляти слова, в нього були проблеми з дикцією, також він сильно заїкався. І оцей чоловік, він, будучи молодим хлопцем, зростаючи в християнській сім'ї, він прийняв рішення. А я все одно, навіть заїкаючись, буду проповідувати. І він просився кожен раз за кафедру. Коли тільки була можливість, якісь служіння, ну ясно, що там, можливо, де не було багато людей, я так думаю, але він просився, щоб навіть при своїй поганій дикції він міг хоч щось сказати. І він каже, я просто мав всередині це слово, що я маю це робити, і це моє від Бога. А ось те, що в мене язик не слухається мого розуму, це тільки тимчасова трудність. І от одного разу він вийшов за кафедру, йому було років 18, з нього сміялися всі. Рідні брати з нього насміхалися. Він вийшов, і він почав проповідувати, і раптом в якийсь момент, як тумблер переключився, і він почав говорити без заїкання, з нормальною дикцією. Він почав говорити легко, мова почала пливти. І в цей момент всі навколо глянули на нього і були дуже здивовані. Він сам був в захваті. І каже, ну знаєш, що цікаво? Я спустився з кафедри, почав говорити з людьми і зрозумів, що я знов заїкаюся. Я так подумав, Господи, а що це було? І Бог йому показав, це було то, яким я тебе хочу бачити. А тепер тобі треба докладати зусилля і ти до цього рухатися по вірі, робити кроки віри, робити дії віри, щоб до цього прийти. Каже, а які дії віри треба робити? Каже, а тепер треба тобі тренувати свою дикцію, тренувати своє мовлення, тренувати свій мовленнєвий апарат. І рано чи пізно ти будеш говорити так, як ось ти це пережив і ти це відчув. І знаєте, коли я з ним познайомився, він прекрасно говорить, прекрасно проповідує, прекрасна дикція, прекрасно вимовляє. І коли він мені розказав, що він заїкався, я навіть усе не повірив. Но після того, як він мав особливе переживання, був певний шлях. Я хотів би сказати тобі, сьогодні Бог по-любому тебе торкнеться. Я вірю в це всім серцем. Я вірю, що сьогодні на цьому місці Господь торкнеться тебе. Однак не просто відчуй Божу силу, але вийшовши, починай далі, навіть якщо будуть повертатися симптоми, навіть якщо тобі будуть приходити сумніви, навіть якщо тобі будуть щось нагадувати люди, продовжуй, переживши Божу силу, продовжуй ходити в Божій силі, продовжуй практикувати Божу силу, продовжуй робити те, чого ти не міг робити раніше. Ми встанемо перед Господом, будемо мати молитву. Знаєте, коли я проходив цю історію, читав її, я звернув увагу на одну просту річ. Ця жінка, яка пробиралася до Ісуса, вона пробиралася до Нього крізь натовп, вона боролася за своє зцілення, вона боролася за своє чудо. Ця бідолашна жінка, ця нещасна жінка, вторглася в життя Ісуса в дуже непідходящий момент. Вона пробралася до Ісуса тоді, коли Він ішов робити інше чудо. І хто з вас знає ширшу картину, ви знаєте, що його кликав чоловік, в якого помирала в цей момент донька. Так символічно, доньки теж було 12 років. Жінка хворіла 12 років, і доньці було 12 років. І ось цей чоловік веде Ісуса, бо там донечка помирає, а жінка пробирається, торкається і приходить в зцілення. І знаєте, друзі, що я побачив? Я побачив, як дивно, як неймовірно Ісус відреагував на це. Коли ця жінка зцілилася, Він сказав їй, «Дочко, віра твоя спасла тебе». Дочко. До речі, ніде в Біблії більше Ісус нікого так не називав. Тільки цю нещасну. Знаєте, що я подумав? Вона була покинута, вона була вже нікому не потрібна. Вона була нечистою, рідні, близькі могли від неї відвернутися. І тут Ісус каже для неї, дочка. У тієї дівчинки, до якої Ісус йшов, чий шлях, от шлях до чийого чуда вона перешкодила, у тієї дівчинки був батько, який міг за неї заступитися. А в цієї дорослої вже жінки, яка стікала кров'ю, нікого не було. Однак у неї був Ісус, і Ісус сказав їй, дочко, знаєте, я хочу, щоб ти сьогодні це прийняв. Бог твій батько, Він твій отець. Він знає твій біль, Він знає твоє переживання, Він знає твою проблему. Просто зараз, коли ми будемо молитися, звернися до Нього з повною вірою і попроси, щоб Він тебе торкнувся і щоб ти торкнувся Його. Невидимо, він сьогодні присутній так само, як 2000 років назад у Ізраїлі. Торкнися його, просто можеш навіть уявити його перед собою. Поговори із ним. Як ти вмієш, як ти знаєш, розкажи йому про свій біль, про свою проблему. Якщо лише доторкнуся,
Скажи, Господи, якщо я тебе торкнувся сьогодні, я отримую своє чудо. І знай, прямо зараз він буде торкатись тебе у відповідь. Давайте ми будемо починати молитву. Група прославлення, можна тихенько співати. Ми молимося до тебе, наш Господь. Ми молимося до тебе, наш Бог. Ми звертаємося до тебе. Ми виливаємо перед тобою наш біль. Ми знаємо, що ти наш батько. Ми знаємо, що ти наш Господь. Ми знаємо, що тобі не байдуже до того, що ми переживаємо. Ми сьогодні, Господь, приходимо до тебе з надією. Ми приходимо до тебе з вірою. Ми приходимо до тебе, знаючи, що тобі немає нічого неможливого. І ми сьогодні, Господь, знаємо, що ти настільки сильно любиш нас, що ти, як батько, хочеш нас благословити. Ми в руках твоїх, Отець. Ти наш цар. Ти добрий, ти милосердний, ти люблячий. Сьогодні, Господи, хай в цій присутності Твоїй, хай в цій атмосфері відбудеться цей контакт нашої віри із Твоєю силою. Благослови свій народ, Господи. Благослови свій народ, Господи. Отець, ми молимося прямо зараз. І ми просимо, хай прямо зараз Твоя благодать на зцілення відкриється. Хай прямо зараз Твоя благодать на зцілення явиться. Хай прямо зараз Твоя сила проявиться в Твоїй могутності і в Твоїй величі. Дорогий друг, дорогий брат, дорога сестра, ми зробимо таку точку віри сьогодні, ось цей дотик віри. Я не можу сьогодні помолитися за кожного, покладаючи руки. Навіть служителі наші не можуть, бо нас занадто багато. Але поклади сьогодні руку на своє хворе місце. А можливо, якщо це місце незручне, поклади свою руку на серце з вірою, що це той дотик, дотик віри, через який Господь торкається тебе, а ти торкаєшся Його. І просто зараз почни називати свою проблему перед Богом. Просто зараз почни говорити: Господь, я цю проблему віддаю тобі. Бог наш, ми молимося во ім'я Ісуса Христа, і ми просимо прямо зараз, хай прийде Твоя благодать на ізцілення від кісткових хвороб. Я молюся, мій Бог, во ім'я Ісуса Христа, благослови тих людей, в яких крутять ноги. Благослови тих людей, в яких болить спина. Благослови тих людей, Господь, у яких є ревматичні запалення. Благослови тих людей, Господь, які мають проблеми з артритом, які мають проблеми з артрозом. Благослови, Господь, тих людей, в яких крутять місця переломів, наслідки травм, наслідки ушкоджень. І іменем Ісуса ми сьогодні наказуємо кісткам перестати боліти, відновитися, обновитися. І ми просимо, Господь, торкнися і восстанови. Ми молимося, Господь, за зцілення від серцево-судинних хвороб. Ми молимося, Господь, за тих людей, в яких болить серце. Ми молимося, Господь, за тих людей, в яких підвищений або понижений тиск. Ми молимося за тих людей, Господи, які мають проблеми з вірусами в крові. Їхня кров чимось заражена. І іменем Господа Ісуса Христа всякий вірус, всяка інфекція, ми протистоїмо тобі. І ми повеливаємо іменем Господнім крові очищатися, серцю працювати. Наслідки інфаркту ми поголошуємо: забирайтесь геть, хай серце відновиться. Наслідки інсультів, забирайтесь геть, хай судини відновляться. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа за благословіння Твоє. Ми просимо, Господь, прямо зараз, я вірю, Ти торкаєшся тих людей, в яких є проблеми неврологічні, в яких є проблеми з нервовою системою. Ми молимося, Господь, і просимо, прямо зараз торкнися тих, хто має великі тривоги, хто має великі переживання, хто має депресію, хто має розпач. Торкнися тих, Господь, хто, в кого є безсоння, хто, Господь, мучиться своєю душею і терзається. І хай, Господь, прийде Твій мир, хай прийде Твоє втішення, хай прийде Твоє зцілення. Ми молимося, Господь, за тих людей, які мають проблеми з м'язами, Боже, в когось це судоми, в когось це проблема з тим, що м'язи не мають сили, м'язтенія. І ми іменем Ісуса Христа просимо: торкнися,
Ми молимося, Господь, за тих людей, які мають проблеми з внутрішніми органами іменем Ісуса Христа. Ми благословляємо роботу шлунку. Ми благословляємо роботу кишечника. Іменем Ісуса ми протистоїмо всякій хворобі печінки. Іменем Ісуса Христа ми благословляємо і проголошуємо відновлення нирок. Ми благословляємо відновлення підшлункової залози. Ми просимо, Господь, торкайся наших внутрішніх органів. І хай, як сказано в Слові Твоєму, наша внутрішність радіє по Тебе. Ми просимо про це, наш Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, наш Бог, торкнися ти, в кого є проблеми з диханням. Боже, прямо зараз ми просимо, хай дихання життя війде в наші легені, хай дихання життя наповнить наші бронхи, хай дихання життя, Господь, зійде. І хай, Господь, ті, хто не могли дихати, в кого кашель, в кого запалення, в когось, Господь, можливо, зараз є проблеми з астмою, хронічні хвороби, в когось болить горло просто. І іменем Ісуса ми сьогодні повеліваємо дихальним шляхом очиститися, щоб прийшло зцілення від Тебе, наш Бог і наш Цар. Ми молимося і просимо про це, наш Ісус. Ми молимо і просимо. Господи, всі проблеми, зв'язані з залозами, всі проблеми ендокринної системи, і іменем Ісуса, що то видна залоза, хай зціляється, Господь. Боже, всі проблеми, зв'язані з гормонами, хай прийде відновлення, Ісус. Ми молимося, Господь, за жіночі хвороби. Ти зцілив цю жінку, яка страждала кровотечею. Боже, це хвороби, в яких незручно признаватися, але ми знаємо, ти бачиш їх. Боже, ми просимо, торкнися во ім'я Ісуса. Ми молимося, Господь, за чоловічі хвороби. Торкнися, Господь, і зціли чоловіків, які мають, можливо, навіть не зовсім зручні проблеми. І зціли, Ісус. І моя молитва сьогодні, Боже, щоб ти торкався, милував і благословляв, щоб ти сьогодні діяв, щоб ти сьогодні творив волю Твою. Друзі, давайте ми окремо молитвою, ми помолимося прямо зараз за тих людей, які мають боротьбу із пухлинами. Давайте ми прямо зараз помолимося за цих людей. Якщо в тебе є пухлина, якщо в тебе є, можливо, кіста в організмі, немає значення, пухлина доброякісна чи злоякісна. Слово Боже говорить, всяка рослина, яку не отець насадив, буде вирвана з коренем, казав Ісус. Якщо диявол щось посіяв, якесь утворення, яке Бог не планував в твоєму тілі, прямо зараз стань вірою, що ти зараз торкаєшся Ісуса, і твоя пухлина усохне, і вона зникне. Метастази усохнуть, зникнуть. Давайте ми прямо зараз почнемо молитися за таких людей. Ми молимося, наш Бог, во ім'я Ісуса Христа, за кожну людину, яка має проблеми з онкозахворюванням. Іменем Ісуса Христа ми повеліваємо цим пухлинам зникати. Ми повеліваємо їм усихати. Іменем Ісуса Христа ми повеліваємо цим проблемам розсмоктуватися. Всяка кіста, всяка пухлина, всяке утворення в тілі, яке не отець насадив, хай буде вирване з коренем. Хай не залишиться ракових клітин, Господи. Хай, Господи, прийде дотик від Тебе, який принесе життя замість смерті. Іменем Ісуса Христа ми просимо про це. Ми молимося, Господь, і ми сьогодні проголошуємо Твоє життя, Твоє зцілення, Твою перемогу, Твою велич, Твою могутність, Боже, в кожну із таких ситуацій. Просимо про це во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. І ми помолимося також, друзі. Ми молимося зараз, і ми знаходимося в цій атмосфері. І ми також помолимося зараз за тих людей, які дивляться нас онлайн. Або, може, ви знаєте людей, які мають якусь серйозну проблему, і ви б хотіли, щоб за них зараз ми помолилися всією церквою. Давайте прямо зараз достаньте свої телефони, наберіть цю людину. Буквально через декілька секунд ми будемо мати молитву. Просто наберіть, прямо зараз достаньте телефон, наберіть цю людину і скажіть, прямо зараз церква буде за тебе молитися. Хай цей телефонний дзвінок стане точкою віри. Хай цей телефонний дзвінок стане дотиком віри. Якщо ви дивитесь нас біля екрану, ви дивитеся нас, можливо, прямо зараз, цю секунду, можливо, хтось навіть буде дивитися служіння в записі. Божа сила, вона не має просторових і часових обмежень. Якщо ви маєте це переживання в своєму тілі, якийсь біль, якусь проблему, там, де ви є, так само покладіть свою руку на своє тіло, і ми будемо молитися за вас. Я думаю, що ті, хто мали зателефонувати, ви вже спробували дозвонитися. Якщо ні, робіть це прямо зараз. Давайте ми прямо зараз, ми як церква, ми помолимося за тих, кого зараз з нами немає. Але ці люди так само потребують дотику Христового.
і чуда від Господа. Ми молимося, наш Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за тих людей, які сьогодні дивляться нас онлайн, до тих людей, які прямо зараз на телефонному зв'язку. Ми просимо, Господь, прямо зараз за кожну людину, яка чує цю молитву через телефон чи бачить через екран. І іменем Ісуса Христа хай прийде Твоя відповідь. І іменем Ісуса Христа хай прийде Твоя сила. І іменем Ісуса Христа хай прийде Твоє благодать. Іменем Ісуса Христа, хай прийде Твоє благовоління. Іменем Ісуса Христа, ми сьогодні просимо, всяка хвороба хай буде зцілена. Всякі наслідки хвороби хай будуть відновлені. Хай являться Твої чудеса всюди, де сьогодні нас чують і бачать. І хай, Господь, кожна людина, яка прямо зараз вірить у Тебе, вона приймає Твою відповідь і Твоє зцілення. І прямо зараз, друзі, прямо зараз, якщо є речі, які ви не могли робити раніше. От ви знаєте, що у вас, наприклад, це легше провірити, якщо це була проблема, щось не згиналося, або ви, можливо, не могли щось зробити, або ви знаєте, що у вас там боліло. Послухайте, ви можете прямо зараз попробувати, просто зараз почати робити те, чого ви не робили. Це дії віри. Віра без діл мертва, тому попробуй. Відважся. Відважився так, як я колись спробував це на власному досвіді. Я відважився встати на ноги, на яких я не міг ходити. Але я встав і не впав, бо сам Господь, Він був зі мною в той момент, і це Він мене торкався. Слухайте, зараз в цій атмосфері Божої присутності, просто перевірте себе. Перевірте себе, чи ви можете робити те, чого ви не могли раніше. І якщо це приходить, якщо це відбувається, можливо, це тільки починається, можливо, це тільки старт якогось процесу. Прямо зараз давайте ми затвердимо своє зцілення. Прямо зараз ми затвердимо своє зцілення молитвою подяки. Просто починай робити і дякувати. Робити і дякувати. Господь, ми дякуємо Тобі во ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі за кожну людину, яка прямо зараз відчуває. Ми дякуємо за кожну людину, яка прямо зараз переживає Твій дотик. Яка прямо зараз, Господь, може вже удостовіритися, що вона пережила Твою благодать і Твоє чудо. Прямо зараз, Господь, утверди ці чудеса. Прямо зараз, Господь, закріпи ці чудеса. Прямо зараз, Господь, утверди нас в вірі, щоб ці чудеса залишилися з нами. Щоб це не було тимчасове переживання, але щоб воно стало реальністю нашого життя. Благословляю, Господь, благословляю в Твоє святе ім'я кожну людину, яка зараз це відчуває, переживає во ім'я Господа Ісуса Христа, во ім'я Господа Ісуса Христа. І ми помолимося також, друзі, за цю корзинку. Тут є не тільки записки, які ви писали, я думаю, ви бачите, тут багато хустинок. Так, як я сьогодні говорив, коли апостол Павло молився за хустинки, їх потім брали і несли до хворих людей. І просто дотик до хустинки був символом. Зціляє не хустинка, зціляє віра в Ісуса. Зціляє сам Господь. Але цей дотик, він ставав таким символічним моментом для людини, для її віри. Як точка, через яку людина могла торкнути самого Господа. Знаєте, ми прямо зараз ми помолимося. І після служіння ці хустинки можна буде забрати. Просто буде стояти тут корзинка спереду. Можна буде підійти і взяти, і забрати, і піти помолитися за тих людей, яких ви знаєте, яким потрібна така молитва. Я вірю, що сьогодні Господь творить чудеса тут, але це ще не все. Він починає творити чудеса тут, але є такі речі, які ви навіть зараз не можете перевірити в собі, але ви потім підете, здасте аналізи, ви потім звернетеся до лікаря, ви побачите, що чудо прийшло. Але є ще чудеса, які ще не звершені тільки тому, що ми ще не пішли до цих людей. І ми хочемо, щоб це служіння зцілення і звільнення, воно продовжилося за межами храму. Давайте ми прямо зараз, ми простягнемо свої руки на цю корзинку, і ми помолимося за ці хустинки. Ми просимо, Господь, во ім'я Ісуса Христа, щоб там, де будуть звершені молитви, і де буде покладена ця тканина. Це була не просто тканина, але це стало каналом Твоєї благодаті. Це стало каналом Твого дотику. Це стало можливістю пережити Твоє спасіння, можливістю пережити Твоє зцілення, можливістю пережити Твоє уздоровлення. Сьогодні во ім'я Ісуса Христа ми просимо про це. І ми благословляємо ці хустинки і благословляємо людей, за яких будуть звершуватися молитви. Торкайся, наш Бог, міняй долі, наш Бог. Являй чудеса, наш Бог, твори волю Твою, наш Бог, бо Тобі немає нічого неможливого. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, ми дякуємо Тобі, наш Спаситель, ми довіряємося Тобі всім своїм серцем, ми надіємося на Тебе, ми любимо Тебе, ми славимо Тебе, бо ми відчуваємо, що Ти сьогодні тут, на цьому місці. І як та жінка, яка протиснулася і торкнулася, ми сьогодні торкнулися.
Браті, сестри, якщо сьогодні ви відчули, що ви торкнулися Господа, може ви відчули вже прямо зараз своє зцілення, а можливо ви просто в вірі, ви відчуваєте, що Господь розпочав цей всередині вас. Може в когось просто зараз біль прийшла, може просто зараз в когось прийшло полегшення. Я хотів би, щоб ми могли за це віддати, слава Богу. Підніміть свою руку, хто відчув, що Господь його торкнувся сьогодні. Слава Богу, давайте прославимо Господа. Ми можемо ще потримати руку. Слава Богу за кожну людину, якою Господь торкнувся. І буде продовжувати діяти. Я хочу повторити це. Закінчиться це служіння. Ви вийдете з цього залу. Збережіть своє чудо. От те, що Господь дав вам сьогодні пережити, оце норма. Хвороба – агресор. Не змиряйтесь перед агресором. Що треба робити з окупантами, браті і сестри? Їх треба виганяти. Тому сьогодні Господь благословляє вас на це. Він дає нам пережити своє зцілення, він дає нам пережити свою могутність для того, щоб ми далі жили вірою і слідували за ним. І ще одна наша молитва. Я хотів би помолитися із тими людьми, які, можливо, прийшли сьогодні до нашої церкви перший раз. А можливо, ви не перший раз приходите в церкву, але ви ще не каялися перед Богом. Ви ще не виходили сюди наперед для молитви покаяння. А можливо, ви вже каялися перед Богом, але так сталося, що ви відійшли від Нього. Я хочу вам сказати сьогодні. Бог ваш батько. Він ваш отець. Він ваш Господь. Він вас так сильно любить, що він віддав за вас самого себе. Ісус Христос помер за ваші гріхи на хресті, щоб вас простити і прийняти. Тому якби ви хотіли сьогодні покаятися, я запрошую вас пройти сюди наперед, і ми будемо мати з вами молитву. Можливо, ви прийшли перший раз, проходьте, будь ласка. Можливо, ви прийшли не вперше, проходьте, будь ласка. Можливо, ви каялися, але відійшли від Бога, проходьте, будь ласка. Може, ви на балконі стоїте, спустіться з балкону, ми почекаємо. Може, ви під балконом десь, проходьте, будь ласка, ми почекаємо. Це Господь торкається зараз вашого серця, і Він каже вам, тобі треба вернутися до мене. Тобі треба покаятися. Тобі треба залишити свій гріх. Тобі треба почати життя з чистої сторінки. Тому іди до Ісуса Христа. Проходьте, будь ласка, друзі, проходьте, будь ласка. Ми не втомлюємося аплодувати, поки люди проходять. Люди проходять. Люди вертаються до свого батька. Люди вертаються до свого Творця. Вони йдуть до того, хто дарував їм життя. Вони йдуть до того, хто помер за їхні гріхи. Вони йдуть до того, хто їх любить. Так, як не любить ніхто і не любив ніколи. Ідіть до Ісуса Христа. Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка. Що можна, пропустіть всіх, хто проходить. Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка. Пропустіть кожного, хто проходить. Ось тут ліворуч ще є місце. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ідіть до Ісуса Христа. Ідіть до нашого Господа Ісуса Христа. Ідіть до Нього, бо тільки Він прощає, тільки Він спасає, тільки Він милує. Немає іншого Спасителя, немає іншого Господа. Тільки Він один може вам допомогти. Спішіть до Ісуса. Біжіть до Ісуса. З усіх сил, як та жінка, яка пробивалася до Нього. Ідіть до Господа Ісуса Христа. Ідіть до Ісуса Христа. Люди ще проходять, браття, сестри. Ми не втомлюємо вітати, аплодувати тим, хто хочуть покаятися сьогодні перед Богом. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Ми ще чекаємо. Люди все йдуть, ідуть. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Друзі, я кличу вас не в церкву. Я кличу вас до Ісуса. Але сьогодні наша церква радіє тому, що ви приходите до Ісуса. Ми сьогодні радіємо тому, що ви йдете до Нього. Ідіть до Господа Ісуса Христа. Ідіть до свого Спасителя, до свого Господа, до свого Батька. Алілуя. Алілуя. Спасибі тобі, Господь. Спасибі тобі, Ісус. Спасибі тобі, наш Бог. Дякуємо. Дякуємо. Дорогі мої, хто ще не встиг пройти, не встиг, можливо, добігти, спуститися, ви можете проходити прямо зараз, тут і зараз. Ті ж люди, хто вийшли, поки ті, хто ще доходять, вони будуть наближатися, підбігати. Я хочу звернутися до вас. Ви вийшли не просто на заклик проповідника, ви вийшли на заклик Бога до вашого серця. Це Господь вас торкнувся. Це Він хоче вам помогти, Він хоче вас простити, Він хоче вас благословити. І тому прямо зараз, коли ми будемо говорити слова простої молитви, повторіть ці слова від всього свого серця, знаючи, що Бог вас слухає, знаючи, що Він вас чує. Я тільки поможу вам молитися, але скажіть їх від душі. Можна закрити очі, просто щоб нічого вас не відволікало. І давайте ми повторимо ці слова разом. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Звільни мене від влади гріха, проклять, хвороб, від влади сатани. Я відрікаюся від всякого зла
і приймаю Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося за тих людей, які сьогодні вийшли на покаяння. Ми благословляємо кожного з них. Хай прямо зараз, Боже, Твоя сила продовжує їх торкатися. І прямо зараз, коли Ти прощаєш і очищаєш їхні гріхи, хай будуть зруйновані всякі кайдани залежностей, хай будуть зруйновані всякі кайдани рабства, хай буде зруйнована всяка влада гріха, всяка влада демонів, нечистих духів, всякий вплив, який ще залишався над їхнім життям. Во ім'я Ісуса ми протистоїмо цьому і проганяємо це во ім'я Ісуса. І ми благословляємо, Боже, цих дорогоцінних людей, щоб вони далі слідували за Тобою, щоб вони йшли Твоєю дорогою, і вони завжди жили з Тобою, як зі своїм батьком. Ми сьогодні, Господи, їх благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Ми радіємо вашому рішенню покаятися. І ми хочемо сьогодні сказати вам, ви зробили перший крок до Бога. Покаяння – це перший крок. Але попереду ще не один, і не два, і не три подібних кроків, коли вам треба слідувати за Ісусом. Це легше робити разом. І тому ми як церква, ми дуже раді вашому рішенню прийняти Господа в своє серце, покаятися перед Ним. І ми хочемо сьогодні познайомитися з вами і зробити вам подаруночки. От я тримаю в своїй руці Новий Завіт, а також книгу нашого старшого пастора «Наставництво», які прямо зараз вам подарують. До вас підійдуть, з вами познайомляться. Це люди, які хочуть вам допомогти. І також там буде ось таке запрошення. Я покажу вам цей конверт, тут так і написано запрошення. Це запрошення на завтра. Завтра в честь вашого покаяння. Ми робимо особливе свято. Ми робимо фуршет. Для вас будуть накриті столи. Ми будемо чекати вас. І запрошуємо. Прийдіть, будь ласка. Прийдуть наші служителі, пастори. Будуть співати наші вокалісти. І це буде така приємна зустріч, така гарна спільна вечеря, де ми зможемо ще більше познайомитися. І я вірю, що ви не пожалкуєте. Беріть своїх рідних, близьких, друзів, знайомих. Не забудьте про це запрошення. Завтра в 19:00 в приміщенні, яке знаходиться поруч з храмом, в МДЦ, зверху, знизу, в обох залах, вас будуть чекати. Хай Господь вас благословить. Служителі, ви можете прямо зараз підходити, знайомитися із тими, хто покаявся сьогодні. Я хочу попросити, друзі, не розходьтеся, поки до вас не підійдуть, не познайомляться. Не розходьтеся, доки до вас, на вас не звернули увагу. Якщо до вас ще не підійшли, підніміть, будь ласка, свою руку. До кого ще не підійшли, підніміть свою руку, щоб на вас могли звернути свою увагу. Ми ж, браття і сестри, поки йде знайомство, просто подякуємо Господу за це служіння, також помолимося за наші пожертви і благословимо ім'я Господнє в молитві вдячності. Якщо ви взяли те, що ви сьогодні принесли перед Господа, свої десятини, пожертви, давайте ми прийдемо з ними перед Його лице. Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за це служіння. Дякуємо Тобі за кожну людину, яка покаялася. Дякуємо Тобі, Господь, за кожну людину, яка отримала дотик від Тебе на зцілення, звільнення. Дякуємо, Господь, за те, що Ти продовжуєш творити Твою волю на цій землі і спасати людей. І ми сьогодні в Твоє святе ім'я благословляємо кожного. І благословляємо також тих, хто хоче від щирого серця принести Тобі пожертви. Стократно воздай і благослови. Тобі честь, Тобі слава, Тобі хвала. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Браття і сестри, з миром Божим!